Привіт, цей випуск «Крим Реалії», спільний випуск Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Я Сергій Мокрушин, і сьогодні ми говоримо про посилення репресій у окупованому Криму на тлі повномасштабної війни Росії проти України. Зокрема, про нові обшуки в Криму та безкінечний арешт за відмову від російського паспорту. Вранці 27 квітня в Судаку російські силовики провели обшуки в будинках кримсько-татарських активістів Барі Барієва та Едема Ісмаїлова. За повідомленнями правозахисного руху «Кримська солідарність», під час обшуку вилучалися телефони та комп'ютерна техніка. Активістів доставили до управління російської ФСБ у окупованому Сімферополі і після допиту відпустили. 2 днями раніше підконтрольний Росії Білогірський райсуд у Криму заарештував кримсько-татарського правозахисника Абдурашита Джепарова на 12 діб за так звану непокору поліції. Про це повідомляє Кримська солідарність. Рішення було ухвалене 25 квітня, в той же день, коли Джепарова після обшуку забрали російські поліцейські. Коментарів від російських силових структур стосовно цієї справи наразі немає, але Кримська правозахисна група, яка має у розпорядженні текст постанови суду, повідомляє, що Джепарова звинувачують у тому, що він не хотів віддавати свій ноутбук начальнику відділу Російського центру протидії екстремізму Руслану Шамбазову. Абдурашит Джепаров – це відомий в Криму і за його межами кримський правозахисник. У 2014 році невідомі у формі викрили його сина Ісляма Джепарова та племінника Джевдета Іслямова. Протидіяти хвилі насильницьких зникнень обіцяли у російському уряді окупованого Криму. Було створено контактну групу, до якої увійшов і Джепаров, але викрадення в Криму тоді не припинилися. Українське видання «Грати» пише про те, що про арешт стало відомо лише після того, як в ізоляторі райвідділу поліції Сімферополя Джепарова відвідав його адвокат Едем Семедляєв. Едем Семедляєв з нами на зв'язку. Добрий день. Що відомо зараз по суті обвинувачення Джепарова? Да, день добрий. Вчора Мені вдалося ознайомитися з матеріалами адміністративної справи у Білогірському районному суді. З них мені стало відомо докладніше. Для таких справ достатньо рапорту поліцейського, законним вимогам якого нібито не підкорилися, та пояснень 2 понятих. І 2 об'яснень понятих. Понятті, щоб ви розуміли, це люди на стороні поліції. Вони приїжджають на обшуки разом із співробітниками поліції і підписують усе, що їм дають співробітники поліції. И поэтому подписывают все, что им дают сотрудники полиции. Там у поясненнях написано, що нібито Джепаров під час обшуку відмовився передати комп'ютер, нібито вихоплював його з рук співробітника поліції та казав, що я цей комп'ютер не віддам. Сотрудника полиции и говорил, что я этот компьютер не отдам. Хто знає Абдурашита Джепарова, той, звичайно ж, вважатиме це абсурдом. Тот, конечно же, сразу посчитает эти действия, абсурдные. Абдурашит Джепаров досвідчений правозахисник і не буде так поводитиметься під час обшуку, тим більше це вже не перший обшук у нього вдома. І сам Абдурашит Ага каже, що це все надумано. І це така зручна схема, яку почали використовувати співробітники поліції. Коли не можуть знайти жодної екстремістської публікації, немає інших підстав, щоб людину закрити, вони просто приїжджають додому, проводять формальний обшук і складають адміністративний протокол за непокору законним вимогам співробітникам поліції. Дійствам сотрудникам поліції. Що відомо зараз про ту справу, у якій проходив саме обшук в Джепарова? По тому ділу, інформації нет, у нього изъяли. По цій справі інформації немає. У нього вилучили телефони, його, дружини та доньки, 3 комп'ютери вилучили, відеореєстратор, орден, який йому вручали в Україні, та 1 записну книгу. І 1 записну книгу. Ця техніка вилучена. Зараз, я так розумію, якщо співробітники поліції зможуть розкрити цю техніку, то далі прийматимуть якісь рішення. Якщо щось там знайдуть. То далі будуть приймати якісь рішення, якщо щось там знайдуть. А так поки що іншої інформації немає. По іншим ділам нету. Чи не виникає у вас враження, що з обшуком до Джепарова прийшли саме із тим, щоб знайти, за що зачепитися і за що його потім ув'язнити?
Да, конечно, в основному так і Так, буває, звичайно, що здебільшого авось так і ми буває. щось Може, знайдемо, ми щось таке знайдемо, що що дозволить нам позволить притягнути нам людину до привлечь кримінальної человека к відповідальності або до уголовной іншої ответственности, либо адміністративної другой відповідальності. административной ответственности. Ще про що хотів вас запитати, ось про ці переміщення. Якщо я правильно зрозумів з повідомлень правозахисників, то його спочатку відвезли до управління ФСБ, потім в поліцію. Чому так і чому доводиться вам шукати ваших підзахисних, тому що це не перший такий випадок? Да, это уже наработанная схема. Так, це вже напрацьована схема співробітників ФСБ, Центру протидії екстремізму, поліції, щоб ані родичі, ані захисники не змогли знайти людину. І куди б ми не зверталися того дня, вже після розмови з Абдурашитом, у той момент, коли він був у ФСБ, я так само прийшов у ФСБ, заходив у приймальню, і мене співробітники запевняли, що його там немає. Абдурашита там немає. Його там нет. Що Абдурашита нет там. Насправді він там був. І після того, як я пішов шукати його в інше відомство, до Центру протидії екстремізму, в цей момент його перевозили з ФСБ до ЦПЕ. Його вже перевозили з ФСБ в ЦП. І така гра у хованки, коли протягом 12 годин ані родичі, ані захисники не знають, де знаходиться людина. Їй не дають зателефонувати, не дають повідомити близьким, де вона знаходиться. Це робиться для того, щоб усі ці процедури ми вважаємо незаконні. Саме складання протоколу та судове засідання відбувались без захисника, без адвоката, без будь-якої підтримки, щоб людина залишалася віч-навіч з усією цією системою. Оставався один на один з всією цією системою. Дякую вам за інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку був кримський адвокат Едем Семедляєв. Наступна справа – це історія Ліньє Умєрової, яка у грудні 2022 року намагалася потрапити у Крим до хворого батька, але її було затримано на російсько-грузинському кордоні та оштрафовано за, цитата, «порушення правил режимної зони». Потім її силоміць відвезли до Владикавказу, де затримали на 15 діб вже за нібито непокору працівникам поліції. І щоразу тепер, коли ці 15 діб арешту спливають, поліцейські знаходять підстави для складання нового протоколу і, відповідно, нового арешту. Останнє таке, так би мовити, оновлення арешту відбулося 27 квітня. Російського паспорту після окупації Криму Умєрова не брала, а український документ в російських силовиків, цитата, «загубився». Докладно ця історія описана у матеріалі «Безкінечні 15 діб» на сайті Крим Реалії. Докладніше про це і про загальні тенденції, які ми спостерігаємо зараз у Криму, ми поговоримо з Ольгою Скрипник, координаторкою Кримської правозахисної групи. Ольга, доброго дня. Тож, якою може бути справжня причина утримання Умєрової в ізоляторі? Справжня причина, дійсно, вона зовсім інша. Вона не відповідає тому, за що складають на неї протоколи. Вчора знов на неї склали протокол, знов дали 15 діб. Та ж сама стаття 19.3, це непокора поліції. Знов повністю сфабриковано все, тому що її закидають, начебто вона відмовилась виходити зі спеціального автомобіля. Причому, як і попередні рішення були, наприклад, суд не розглядає такі докази, як самі відеокамери в СІЗО. Тобто можна спокійно все подивитися, як все відбувалося в ізоляторі, тому що там є камери, де це все зафіксовано. Що саме суд російський вважає непокорою поліції у останньому випадку? В останньому конкретно згідно рішення сказано, що вона відмовилась виходити зі спеціального автомобіля, на якому її кудись там привезли. І відповідно вона не виконала вимогу співробітника ізолятора. Власне, це її закинули. Те ж саме були в попередньому рішенні. І так само адвокати, наприклад, посилалися на те, що є відеозапис, де можна подивитися, що насправді цього не було. Але суд повністю ігнорує це все і не вилучає відеозаписи з камер, які там стоять. Тому зрозуміло, що це очевидна фабрикація. Більш того, зараз нам стало відомо, що родичів офіційно вже повідомили про те і підтвердили, що співробітники ФСБ вилучили у неї український паспорт, всі документи, які у неї були.
Зараз родичі вже мають офіційне підтвердження. Тобто у неї вилучені документи, є декілька місяців тримають там. Тому зрозуміло, що причина в тому, що, скоріш за все, готується якась кримінальна справа. Знаючи тактику ФСБ, вони люблять зазвичай робити якісь там експертизи, які зазвичай роблять в тих установах, які підконтрольні ФСБ. Власне, можливо, через те, що вони готують висновки цих підробних експертиз, вони затягують цей процес, і тому кожного разу дають їй ще і ще 15 днів. Жодних реальних причин для того, щоб її там утримувати, нема, навіть згідно російського законодавства. Вона не порушувала норм російського законодавства, тому всі ці адмінки, які зараз проти неї, вже декілька було, вони всі є повністю сфабриковані. Чи траплялися вам схожі випадки за 9 років моніторингу, який веде Кримська правозахисна група? В цілому практика, щоб, скажу так, людину спочатку притягнути до відповідальності на адмінку, є така практика. Тут дві цілі. Перше, це, наприклад, фабрикують адмінсправу для того, щоб провести незаконний обшук. Хоча, в принципі, зазвичай навіть такі адміністративні справи не передбачають проведення обшуку. Але формально, наприклад, співробітники так званого центру дуже люблять під цим приводом проводити обшуки. Їм головне дістатися до комп'ютерів, ноутбуків, телефонів і так далі. А далі вони вже шукають якусь інформацію, або вже були випадки, коли, наприклад, вони просто її туди вставляють цю інформацію і потім фабрикують, що начебто там фото або якась інформація була взята начебто з цього ноутбука або начебто з цього телефону, і фабрикують далі вже кримінальну справу. Перша причина – це, наприклад, такий обшук. Друга причина – це затягування дійсно часу для того, щоб на людину зробити вже кримінальну справу, підготувати всі відповідні документи, там експертизи або ще що. Тому в випадку з Лініє ми бачимо, в принципі, що тут практика, яка є загальноросійською. Так само ця загальноросійська практика, на жаль, вона і в Криму використовується, це робити адмінсправи для того, щоб затягнути час і вже підготувати сфабриковану кримінальну справу. З Лініє відбувається саме так. Плюс те, що у неї вилучені документи співробітниками ФСБ, хоча знаходиться вона, і протоколи на неї складають поліцейські, то відповідно це говорить про те, що вже, скажімо так, умовно її справою опікується ФСБ. А ФСБ займається лише кримінальними справами, і в випадку з громадянами України, і пані Лініє є громадянкою України, то зазвичай це справи, які носять завжди виключно політичний характер, як умовно там шпигунство, диверсія, дискредитація російської армії, і інші статті, які є політично мотивованими. Тут я маю зазначити, що сьогодні ми виокремили лише 2 історії, хоча треба розуміти, що те, що відбувається зараз в Криму, це десятки історій, схожих і не схожих, переслідувань за політичними мотивами. Ось давайте про це поговоримо, які зараз взагалі в Криму спостерігаються тенденції на другий рік повномасштабної війни Росії проти України. Як відрізняється ситуація від стану на початку цього нападу? З таких формальних відмінностей, які з'явилися після повномасштабного вторгнення, це просто нові кримінальні статті адміністративні, я їх згадувала вже, це дискредитація російської армії. Вона є як адміністративною, так і кримінальною. І в тому і в іншому випадку вона застосовується в Криму після 24 лютого. Взагалі вони були ухвалені Путіним 4 березня минулого року. І ці статті продовжують застосовуватися в Криму. Далі посилилась, в принципі, тенденція і переслідування за звинуваченнями у шпигунстві. І знов ми бачимо нові затримання. І, на жаль, частину з них ми навіть не знаємо, тому що зазвичай ці справи підпадають під так званий гриф «секретно». І навіть адвокатів змушують підписувати документи про нерозголошення, і взагалі шукати такі справи зараз дуже складно. Тому звинувачення може бути будь-яке. Там, я не знаю, з кимось переписувався в Телеграмі або якийсь пост в соціальній мережі. Цього достатньо для того, щоб за людиною прийшли як за шпигунством. Плюс те, що ми відслідковували на початку повномасштабного вторгнення, ФСБшники ходили в Криму, наприклад, по квартирам, по адресам людей, чиї родичі, наприклад, зараз в Збройних силах України або виїхали з Криму, і ФСБ вважає, що вони могли вступити до лав Збройних сил України. Відповідно, ФСБ мали вже підготовлені списки таких людей, які підтримують Україну і можуть поїхати на захист нашої держави. Тому ці списки були точно відпрацьовані. Відповідно, по людям, які, наприклад, не встигли виїхати, на мій погляд, заводяться якраз зараз кримінальні справи, тому що вони дуже бояться, що є підпільний рух в
Криму і намагаються будь-якими способами його знищити. Тому ці справи продовжуються, і ми бачимо, що вони не зупиняються. З того, що абсолютно нове після 24 лютого, це викрадення людей на півдні України на новоокупованих територіях, Херсонська або Запорізька область, і перевезення їх вже до Криму. Це як цивільних стосується, також Крим став і окремою такою базою в'язницею для військовополонених, але здебільшого це мова про Севастополь, куди вивозили або наших військових українських, або тих, хто був в лавах територіальної оборони. А в Симферополі здебільшого в новоствореному СІЗО номер 2 утримуються цивільні, щонайменше їх там було 100 людей. І зараз тенденція така, що по багатьом з них вже повідкривали кримінальні справи, навіть є деякі вироки вже в цьому році, як, наприклад, Олексій Кисельов, тому що певний час минулого року багато хто з них взагалі сидів там навіть без кримінальних прав. Відповідно, ані адвокат, ніхто не мав жодного доступу, офіційних підтверджень, що людина там утримується. Наприкінці минулого року по багатьом людям були відкриті кримінальні справи, зазвичай найпопулярнішими, скажімо так, статтями для ФСБ – це акт міжнародного тероризму, або звинувачення у шпигунстві, або незаконні збройні формування. Наприклад, кримсько-татарський батальйон Намана чи Лібіджихана Росія розглядає як таке формування. Такою є практикою. І от якраз вивезення людей з півдня – це абсолютно новий, скажімо так, таке, трек для Російської Федерації. Але це ще раз підтверджує те, що Крим став повноцінною базою не лише для конкретної атаки. Ми знаємо, що якраз вчора, наприклад, Миколаїв вночі був атакований калібрами з Чорного моря. Тобто Крим і досі залишається одною з ключових баз для конкретно військових атак і атак по цивільним. Але окрім того, Крим став ще в'язницею для викрадених людей і для наших військовополонених з інших територій окупованих. Тому Крим – це база для масштабних порушень не тільки прав людини, але також і воєнних злочинів, і злочинів проти людяності, включаючи і депортацію дітей, і інші злочини, які Росія зараз коїть майже по всій території України. Дякую вам за коментар. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Ольга Скрипник, голова Кримської правозахисної групи. За даними постійного представництва президента України у Автономній Республіці Крим, за звинуваченням у так званій дискредитації Збройних сил Росії було відкрито понад 300 справ. Станом на 18 квітня ця кількість становить 323. Зокрема, окупаційні суди винесли 276 незаконних постанов про накладання штрафу від 30 тисяч до 75 тисяч рублів. З нами на зв'язку Таміла Ташева, постійна представниця президента України у Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, доброго дня. Тож давайте поговоримо про ці тенденції. Чи фіксуєте ви також посилення репресій у Криму і на що саме таким чином може реагувати окупаційна влада? Так, доброго здоров'я. Звісно, що фіксуємо, постійно моніторимо, власне, ці так звані судові реєстри, де з'являється інформація про переслідування наших українських громадян згідно статті про адміністративні правопорушення або кримінальні статті про дискредитацію буцімто Збройних сил Російської Федерації. І це дуже різні, насправді, випадки. Це і люди, які підпадали під адміністративну відповідальність, яких штрафували або давали певну кількість діб адміністративного арешту, наприклад, за пісні українські на весіллях або в учнівських аудиторіях. Це і люди, яких теж притягали до відповідальності, тому що вони піднімали український флаг або говорили якісь слова на підтримку українських Збройних сил. Тобто це дуже, насправді, різні справи, і ми розуміємо, що Російська Федерація, розуміючи неминучий контрнаступ українських Збройних сил, неминуче звільнення території, починають посилювати репресії проти наших громадян, починають посилювати, власне, тиск і таке слідкування фактично за цивільним населенням. Не секрет, що на території півострову більше ніж 150 камер зовнішнього спостереження встановили, додаткові якісь отряди, які перевіряють телефони, перевіряють документи особи, зупиняючи на вулицях і так далі. Все це свідчить про те, що окупаційні адміністрації дійсно дуже переживають
за те, що Крим буде звільнений, можливо, навіть найближчим часом, і відповідно посилюють тиск на місцеве населення. Що можна зараз зробити у цій ситуації для захисту переслідуваних? Що може вплинути на Росію зараз під час повномасштабної війни? Тому що коли ми раніше говорили про кейси політв'язнів, тоді однією з таких рекомендацій від правозахисників було більше про це говорити, більше про це розповідати, у тому числі і на міжнародній арені. Чи здатно зараз щось вплинути на російське керівництво? На Росію, в принципі, дуже мало що могло вплинути. Дійсно, коли ми говорили про політв'язнів, відомість їх випадку, кейсу, вона давала можливість того, що в місцях позбавлення свободи, чи в колонії, чи в СІЗО над ними могли не знущатися. Відповідно, така пильна увага з боку міжнародних партнерів до їх справ, з боку української держави давала певний дійсно захист нашим громадянам. Зараз дуже складно сказати, яким чином захистити їх. Ключова наша порада, навіть коли ви підтримуєте Україну і це публічно висловлюєте, прохання до вас бути обережними, це дуже важливо. Навіть піднімаючи український флаг, прапор над будівлями в Криму, теж це робити обережно, розуміти, що за вами можуть слідкувати, що про вас можуть доповісти відповідним органам окупаційним на території півострова, але це не означає, що не потрібно нічого робити, бо це дійсно дуже важливо. Звісно, що певна відомість того чи іншого випадку і дає певний захист, і навіть зараз в тому числі, наприклад, відомий випадок іспанського волонтера Гарсія Калатаюду Мар'яно, псевдо в нього Маріо, він в Херсоні тривалий час вже проживав, здається, більше 8 років, і після того, як вийшов на акції протесту в березні 2022 року, він був затриманий і перевезений на території півострову. Зараз він знаходиться в Сімферопольському СІЗО. Про цей випадок теж знають. Вони навіть нещодавно визнали, що в них він знаходиться. І я впевнена, що відомість про цей випадок не дає їм можливості окупаційним адміністраціям, цим пенітенціарним органам, власне, переслідувати цього іспанського громадянина. Тому так, це теж один з методів захисту. І звісно, що це все одно в будь-якому випадку потрібно документувати, розповсюджувати інформацію і фіксувати це для міжнародних судових інстанцій. Це продовжує бути актуальним, і, власне, представництво цим постійно займається, інформує наших міжнародних партнерів про те, що відбувається в Криму насправді. Також дуже важливо поговорити про відповідальність для тих, хто зараз є частиною цієї репресивної машини у Криму, для тих, хто переслідує правозахисників і проукраїнських активістів у Криму, перебуваючи на службі в окупаційних органах влади, а також тих блогерів, які влаштовують цькування для проукраїнських активістів. Чи фіксується це? От я сьогодні згадував одне з імен, це начальник відділу Російського центру протидії екстремізму Руслан Шамбазов. Він відомий і по інших політично мотивованих кримінальних справах. Ці деталі можна знайти на сайті Кримреалії. Тож для таких осіб чи фіксуються їх дії вже зараз і на що їм треба очікувати після звільнення Криму? Очікувати на в'язницю, якщо вони не втечуть з території Криму. Тут відповідь дуже очевидна. Власне, ми неодноразово говорили, що за співпрацю з ворогом, за колабораційну діяльність, за злочини щодо основ національної безпеки України, звісно, що передбачена кримінальна відповідальність. Що важливо відзначити, що ми не хочемо розповсюджувати таку відповідальність на широкі верстви населення, які були просто заручниками цієї окупації, заручниками війни. Їм немає про що переживати. Але таким особам, як Шамбазов, таким особам, як Таріпов, таким особам, як Аксьонов, Константінов, всім пропагандистам, ті, хто підривали українську державність на території півострову, ті, хто сприяли окупаційному режиму у їх неправомірних діях, тим, хто
зрадили присязі, в тому числі слідчим прокурорам, навіть тим адвокатам, які фактично співпрацювали і надавали підтримку стороні обвинувачення у судовому процесі. Звичайно, що їм є за що переживати, вони точно будуть притягнені до відповідальності після деокупації. Що стосується Шамбазова і Єжи з ним, власне, вже щодо них порушені кримінальні справи нашою прокуратурою Автономної Республіки Крим міста Севастополя. Вони є задокументовані в цих матеріалах кримінальних справ. Я особисто подавала заяву на Таліпова, тому що він вчиняє таку фактично травлю проти наших українських громадян, і, зокрема, тих, які ведуть таку активістську проукраїнську роботу. Тому, звісно, що вони всі будуть нести відповідальність. Просто я думаю, що, скоріше за все, вони будуть спробувати виїхати ще до моменту деокупації території півострову, і потім вже буде питання притягнення їх до відповідальності, використовуючи інструменти універсальної юрисдикції з запитами щодо видачі таких осіб і ордерів на їх арешт. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Таміла Ташева, постійна представниця президента України у Автономній Республіці Крим. Це все на сьогодні. Цей випуск «Крим Реалії» – спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Більше матеріалів про події в Криму сьогодні ви знайдете на YouTube-каналі, сайті, Телеграм-каналі та Інстаграм-сторінці проєкту «Крим Реалії». З вами був Сергій Мокрушин. Кримчани мають право знати.